Вітаю, ви дивитесь новини у студії ведуча Діана Ярошенко. Від сьогодні фонд соціального страхування почне виплачувати заборговані лікарняні. Про це повідомила заступниця начальника обласного управління фонду соціального страхування Наталія Найчук. За її словами, фонд боргує майже 20 мільйонів гривень людям, які тимчасово втратили працездатність і залишається непрофінансованою заборгованість терміном 30 робочих днів. На 30 липня орієнтовно ми боргуємо перед нашими застрахованими особами близько 20 мільйонів тисяч гривень страхових виплат. 11 200 – це є по тимчасовій втраті працездатності по вагітності в пологах, і близько 8 мільйонів 800 тисяч гривень – це є виплати породіллям по вагітності в пологах. Менш складна ситуація з виплатами по похованню застрахованих осіб, але є ситуація не безнадійною. Орієнтовно близько мільйона кожного дня ми отримуємо коштів з Києва, з виконавчої дирекції, і намагаємося щоденно гасити ті зобов'язання, які ми взяли перед нашими застрахованими особами. Загальна заборгованість із виплати лікарняних по Україні – 1 мільярд 800 тисяч гривень, повідомила речниця виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України Оксана Мавтоляк. За її словами, борг накопичився через те, що минулого року Фонд соціального страхування недоотримав майже 800 мільйонів гривень частки єдиного соціального внеску. Аби частково погасити заборгованість, Кабмін на серпень збільшив частку виплати з тимчасової втрати непрацездатності на 14,2%. Це, каже Наталія Найчук, вирішить проблему із заборгованістю заборгованими виплатами лише частково. Є постанова Кабінету міністрів, де змінили частково відсоткову ставку ЄСВ в користь виконавчої дирекції Фонду соціального страхування, яка розпочне вже так звані фінансові вливання з 1 серпня 2019 року, і за рахунок чого фонд додатково отримує більше мільярда коштів, відповідно, які підуть на погашення зобов'язань перед особами, якими ми опікуємося. Сьогодні в Тернополі з 9-ї години учасники Кубка України з пожежно-прикладного спорту долатимуть 100-метрову смугу з перешкодами. Також відбудуться випробування бойове розгортання. Про це нам повідомила речниця пожежно-рятувальної служби в області Ірина Крупа. За її словами, участь у Кубку беруть 120 рятувальників з 16 областей України. Змагання стартували вчора. Як це було, Світлана Лазорик бачила. Розпочалася естафета 4 по 100. У ній бере участь 16 команд, які зроблять 32 забіги. Естафета передбачає, що учасники долають 4 етапи по 100 метрів з перешкодами, передаючи один одному пожежний ствол. На першій 100-метрівці – перешкода будинок. На другому етапі учасник долає 2-метровий паркан. Далі він минає колоду і прокладає пожежний рукав. У нашої команди сталася невдача на третьому етапі. Не підхватив учасник рукав і час не той, на який ми сподівалися. На останньому етапі учасники гасять полум'я. Тут багато чого впливає, факторів дуже різних, тому що в один момент може змінитися напрямок вітру, треба змінювати сторону, з якої гасиш, і силу подачі гасячої речовини. Результатом не дуже задоволений, в зв'язку з тим, що якраз коли підбігав до противня з пожежею, то посилився вітер і саме цим зніс струю вогнегасячої речовини. Перше місце в естафеті здобула збірна команда з Києва. Друге дісталося рятувальникам Волинської області. Та третє виборола команда Черкаського інституту пожежної безпеки імені героїв Чорнобиля. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Змагання з пожежно-прикладного спорту в Тернополі триватимуть до 6 серпня, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, Кубок України з пожежно-прикладного спорту стартував у 2005 році. У Тернополі його організували вперше. Сьогодні на навчально-спортивній базі Олімпійської підготовки в Кременці стартує чемпіонат України з санного спорту серед юніорів та юніорок. Про це повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. За його словами, участь у змаганнях беруть спортсмени та спортсменки з Тернопільської та Львівської областей віком від 15 до 20 років. За словами Андрія Малищика, змагання триватимуть до 4 серпня. Вони відбуваються відповідно до календарного плану змагань Міністерства молоді і спорту України. На цьому мить у мене все. З вами була ведуча Діана Ярошенко. На все добре.